Прожили разом 12 років і вже два з них не можуть поділити дитину. Мар'я Мальцева та її колишній чоловік Дмитро через суд намагаються визначити, з ким із батьків має жити їхня 9-річна донечка. Жінка наполягає, чоловік не займається дитиною, навіть може підняти на неї руку, ба більше, може хильнути чарку. Чоловік відкидає обвинувачення та стверджує, це матір не може дати раду дитині. Чиї інтереси у такому випадку захищає українське законодавство, з'ясовувала моя колега. Любимая. Так, 9-річна Лізонька каже про свою матусю. Для батька в неї інша характеристика. Красивий. Дівчинка знаходить для обох батьків тільки добрі та теплі слова, а оці не шкодують звинувачень у бік один одного. І матір-волонтерка Мар'я Мальцева запевняє, батько любить хильнути зайвого і при нагоді може навіть підняти руку. Доказательства фотографія, там, де він ударив її по спинці так, що залишилось 4 пальця, у нього відпечаток на її маленькій спинці. І мене теж бив, коли був п'яний. Дмитро, колишній чоловік Мар'ї, переконує, це вона не може дати раду доньці ані в житті, ані в реабілітації. Є свідчення, що дитина не митий, не стираний, може не поїсти, не попити. Проживши разом 12 років, екс-подружжя не може дійти згоди, скільки і у кого саме має жити їхня єдина та довгоочікувана донечка. Мати каже, дівчинка народилася недоношеною та має затримку розвитку, тому потребує постійного догляду і реабілітації. Утім, зараз жінка змушена витрачати купу часу та сил на суди. Батько запевняє, не до дитини, бо завантажений на роботі. Все це час, півтора року, дитина ні одного дня, ні одної ночі не провів з папою. Тобто вона все час була, коли була, як бы у него была у его родителей. Когда Лиза у его родителей, у меня нет с ней контакта вообще. Вот я ребенка уже сколько не вижу, и никакого контакта она не дает. Таких життєвих історій та родинних конфліктів багато в адвокатській практиці Ігоря Крайняка. Обоє батьків, каже фахівець, за українським законодавством мають однакові права на виховання дитини. Однак, коли чиниться суперечка про місце проживання дитини, Феміда частіше стає на бік матерів. Вважається, це більш зручний варіант для малечі. Другий момент – це определення участі в виховані дитини обоїх батьків. Особенно того, с которым не проживает ребенок. И вот в таком случае нужно учитывать, во-первых, интересы ребенка в первую очередь, а потом уже интересы родителя. Папа хочет взять ребенка? Дайте на месяц. Ну он же папа, он же ничего с ним плохого не сделает, ну если вы уверены, что он адекватный. Вот пусть он с ним просыпается, пусть он с ним засыпает. Но только один нюанс. При этом надо чітко перевіряти, що це має робити саме папа. До справи зазвичай долучаються ще й органи опіки. За словами адвоката, почасти такі судові тяганини тривають роками, аж допоки дітям не виповниться 14 років. У цьому віці, за законом, вони вже самі можуть вирішити, з ким із батьків їм жити та спілкуватися. Утім, якщо представники Феміди виносять рішення раніше, то враховують не фінансові статки, а обсяг турботи та любові, яку кожен з батьків здатен подарувати. Юлія Демченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».